Крім того, Поліська вузькоколійка має історичне значення. Це унікальний старовинний мініатюрний потяг. Коли саме зв'язок полагодять, невідомо, адже грошей на це немає. Вузькоколійка традиційно збиткова, зокрема через постійні крадіжки деталей колії, енергоживлення та підкупи шукачів бурштину. Торік на кукушку витратили понад 11 мільйонів гривень. Наразі в поліції за фактом крадіжки відкрили кримінальне провадження. Невідомими особами було викрадено більше 5 кілометрів лінії зв'язку. Були зрізані сталеві проводи діаметром 4 мм і викрадено, видно, тільки з однією ціллю – здати їх металобрухт. Дохід там буде мізерний від цієї крадіжки, але збитки такі залізниця понесла, що встановити зараз новий провід купити у нас коштів немає.